шановне товариство, організаторів, журі, конкурсантів, і друзів і просто шанувальників співочого мистецтва. Мені, як доньці Віталія Миколайовича, дуже втішно бачити, що знову вдруге проводиться співочий конкурс імені Віталія Миколайовича. Приємно, що цей конкурс розвивається, що збільшується кількість учасників, розширюється кількість номінацій. В цьому залі є багато людей, які знали його особисто, знали його в різних іпостасях. Як керівника, як колегу, хтось як педагога, як друга. Я, звичайно, пам'ятаю найкращого люблячого батька. І я думаю, що ви погодитеся, що дуже непросто про нього розповісти в кількох словах, адже це була людина дуже енергійна, багатогранна, світла, яка хотіла обійняти весь світ. Звичайно, я, як донька, теж не можу говорити про нього об'єктивно. Роки пам'яті Віталія Миколайовича я викладала в соціальних мережах для того, щоб популяризувати його творчість, його пісні. І в перший, другий рік я отримала шалену кількість відгуків, зливу вдячності, зливу любові. І я би хотіла буквально кілька слів зачитати, які з різних країн, до речі, з різних районів нашої області, навіть за кордоном. Ми пишаємось нашим волинським соловейком Віталієм Бабицьким. Світла пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. Такі люди віддані своєму Божому таланту. Прекрасна була людина, мудрий керівник. Його поважали і пам'ятають. Этот человек для меня всегда останется человеком с большой буквы. Таких людей, как он, просто невозможно забыть. Незабутній голос любив Україну, прославляв пісню українську. Це була надзвичайна людина і прекрасний педагог. Пан Віталій був не лише волинським соловейком. Крім чудових вокальних здібностей, він мав і прекрасні людські якості. Справжній інтелігент – це про нього. Гармонійне поєднання в людині порядності, такту, почуття власної гідності. Шкода, що на світі мало таких особистостей. Великий музикант, велика душа, козацька міць і гордовита краса. Мабуть, важко уявити краще вшанування пам'яті Віталія Миколайовича, ніж саме такий співочий конкурс. Адже буквально 5 років тому на цій сцені виступав ще він сам. І дуже символічно, що нове покоління, молоде, талановите, буде продовжувати його недоспівану пісню. З часу останнього конкурсу пройшло 3 роки, але здається, що пройшло ціле життя для нашої країни. Ми втратили і продовжуємо втрачати кращих синів. Ми відчули приниження, біль. Звичайно, що Віталій Миколайович, то він був живий, він не міг би пройти осторонь цих подій. Його завжди боліла Україна. Але я думаю, що ми перейшли певний рубікон, і вороття назад немає. Є лише шлях вперед до іншого, кращого майбутнього. Цей шлях буде великий, довгий, болючий. Але без розуміння і значення, великого значення культури, цей шлях, цей поступ буде продовжувати неможливо. Я зичу, звичайно ж, успіху усім учасникам, але, знаєте, перш за все, зичу натхнення і насолоди від самого музикування, від спілкування, від культурного, музичного, взаємного досвіду. Дякую. Шановне товариство, конкурс проходить у номінаціях «Академічний спів», «Народний спів», «Естрадний спів» та у 3 вікових категоріях. Перша вікова категорія – з 15 до 17 років, друга вікова категорія – з 18 до 25 років, третя вікова категорія – з 26 до 35 років. Всі учасники виконують по одному твору. Дозвольте представити журі конкурсу. Гордійчук Андрій Миколайович, кандидат педагогічних наук, професор Національного університету імені Лесі Українки, заслужений діяч мистецтв України, голова журі. Дмитрук Валерій Юхимович, начальник управління культури Волинської обласної державної адміністрації. Тимошицький Віктор Анатолійович, голова обласного осередку Національної спілки композиторів України, голова предметно-циклової комісії Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського, заслужений діяч мистецтв України.
музичної школи номер 1 імені Фредеріка Шопена. Рожнова Любов Володимирівна, директор обласного науково-методичного центру культури. Корнелюк Ярослав Євгенович, голова Волинської обласної організації профспілки працівників культури України, заслужений працівник культури України. Баранюк Ігор Іванович, завідувач сектору музично-хорового мистецтва та шкіл естетичного виховання обласного науково-методичного центру культури. Душа митця, мов пташка у польоті, злетіла у недосяжну височинь. У творчості та всеземній турботі на струнах серця грає звідусіль. Конкурсну програму у номінації «Естрадний спів»